знову новини у файному ранку. Вчора ввечері у Тернополі на вулиці Будного сталося ДТП. Зіткнулися три автомобілі – «Лада», «Субару» та «Ауді». Травмувалася дівчина 2001 року народження, яка знаходилася в одному з автомобілів. Від госпіталізації вона відмовилася, про це повідомив оперативне чергове управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Володимир Фаріончук. Цієї доби лікарі швидкої у Тернополі виїжджали на допомогу 4-річному хлопчику, який впав із 3-го поверху. Сталося це на вулиці Гагаріна-1. Після падіння дитина свідомості не втрачала. У неї зафіксували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, закриту травму лівої руки і лівої ноги. Хлопчика доставили в обласну дитячу лікарню. І медики виїжджали до 53-річного чоловіка, який, ідучи, впав біля під'їзду на вулиці Степана Бандери. Врятувати чоловіка не вдалося. Він помер до приїзду лікарів. Відомо, що раніше у чоловіка був інфаркт. Причину смерті з'ясовують. Загалом за добу лікарі швидкої в області 503 рази виїжджали на виклики. У Тернополі – 167 разів, а за ніч – 69. Госпіталізували в обласному центрі за добу 56 людей, за ніч – 20. Надавали допомогу хворим, у яких були розлади серця і гіпертонія. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. У селі Беринівці Зборівського району рятувальники вилучили із землі вибухонебезпечний предмет. Це артснаряд часів Другої світової війни калібром 85 міліметрів. Його знешкодили у безпечному місті, про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Нагадуємо, що сьогодні у Тернополі на масиві Сонячний дві вулиці залишаться без електропостачання. Зокрема, світла не буде з 9 до 12 години на вулицях Василя Стуса 2, 4, 6, 8, 10 та Академіка Корольова 2 і 4. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. На завершення позитивна новина. У Тернополі за добу народилося 12 діток. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 6 немовлят – 5 хлопчиків і 1 дівчинка. Про це повідомила медсестра Галина Наконечна. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося також 6 дітей, але уже 1 хлопчик і 5 дівчаток. Про це розповіла акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Слово передаю своїм колегам.